В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Грабанчук. Тема нашого ефіру – дитячо-юнацький центр «Штурм» перетворився на острівець допомоги постраждалим внаслідок ракетного удару. Тож сьогодні в наших гостях Вікторія Таніч, заступниця директора центру «Штурм» та волонтерка пункту «Єднання». Також сьогодні в наших гостях Ігор Шаламаєв, заступник директора центру «Штурм», координатор проєкту «Штурм. Допомога». І також сьогодні в наших гостях, власне, постраждалі від ракетного удару на Перемозі Володимира Самаріна та Анастасія Рінік. Вітаю вас, дякуємо, що знайшли сили, час і до нас завітали. Але хочеться все ж почати глобально, так, з центру «Штурм». Тож, пані Вікторія, з вас почнемо. Розкажіть, будь ласка, власне, ваша команда «Штурму», де знаходилась в той момент 14 січня, як про це дізналися, і коли прийняли це рішення створити такий штаб допомоги? 14 січня особисто в мене був перший вихідний за багато місяців. Коли ми дізналися, що це саме на Перемозі і зовсім поруч з нашим закладом, перші хвилини було вирішено створити пункт допомоги. Пізніше ми вже це назвали пунктом єднання, оскільки, мені здається, не було жодного мешканця Перемоги, який не прийшов до нас в штурм або в цей день, або наступного. Нам приносили теплі речі, взуття, ковдри, подушки, продукти. Люди просто ставали в черги для того, щоб зайти до нашого приміщення. Було настільки багато всього, що просто ми не могли не відкрити, не закрити двері. Ми, вся команда центру «Штурм», це близько 70 людей, вийшли на допомогу. Ми і самостійно сортували все, що нам приносили, для того, щоб якось адаптувати все, що необхідно. Ми спілкувалися з усіма, хто приходив. В першу ніч до нас звертались люди, які постраждали. Вони не залишались на ночівлі, вони просто підходили запитати, що саме, як ми можемо допомогти. Ми обігрівали їх чаєм, кавою і своїми добрими серцями, можна так сказати. Для нас це така особиста трагедія, тому що це все люди, яких ми знаємо, це наші вихованці різних років, і ті, хто сьогодні займається, і ті, хто багато років тому займались. Тому ми дуже з відкритим серцем допомагаємо кожному, і от уже майже два тижні. За цей час до нас звернулось 826 людей. Кожному ми знаходимо якусь особливу увагу, ми готові допомагати всебічно. У нас працюють кризові психологи, медики, наша команда більше, ми також, вже кожен, напевно, став якоюсь мірою психологом, оскільки довіра до нас в першу чергу. Ми спілкуємось, розуміємо потреби, інколи дуже важко розговорити людей, тому що їм, звичайно, боляче, але я бачу результат після того, якими вони до нас прийшли і якими вони йдуть, ці емоції, відчуття, ну, стає дуже приємно від того, що ми можемо допомогти. Дякую вам. Можливо, пан Ігор продовжить більше про саме 14 і 15 січня. Дивіться, я можу тільки додати. Так, дійсно, було перше дуже страшно, не вірилось зовсім, не було зв'язку. Це була велика проблема, тож ми бачили, розуміли, що щось на Перемозі, та йшли у штурм. А потім вже зі штурму ми зрозуміли, наші хлопці, частина хлопців пішла на допомогу розбирати завали, допомагати людям, а частина, ну, дівчата, частина хлопців, ми залишилися на центрі, ми готували центр до прийому тим, хто постраждав, і як нам, як найбільше. Тож у нас за дуже короткий термін наш департамент молоді надав 100 розкладачок, постійно білизни, подушки. Ми були готові в першу ніч приймати понад 100 осіб. Тобто це було розгорнуто дуже швидко. Так, черги були неймовірні, люди хотіли допомогти, йшли, йшли. Що можу сказати? Дніпряни неймовірні.
Це дійсно, я розумію українці найкраще, але дніпряни, то було щось неймовірне, бо люди йшли, допомагали різні статок, різні машини, різні, хтось віз з парусу з валізою на колесиках, от вони привозили для того, щоб щось передати. То, що речі, ми не, щоб розуміти масштаб, у нас фоє понад 250 квадратних метрів. Це великий гардероб, це от у нас дві третини було заповнене речами. Теплі речі. Іншими продуктами. А іншими продуктами. І це тільки це дніпряни, це ті, хто от хотіли допомогти. Але фонди, це теж... Зрозуміти, ми з березня, коли почалась війна, ми почали працювати з переселенцями. Сформували сумісно з ініціативою нашого директора Ірини Анатольовни, от Вікторія Геннадівна, ми зробили з нашими співробітниками такий проєкт, як «Штурмдопомога». Зараз ми об'єднуємо понад 700 сімей родин ВПО, які зараз у Дніпрі. І контакт з фондами був, і мені дзвонили дуже багато наших партнерів, і ми змогли допомогти постраждалим в подальшому, бо якщо ЮНІСЕФ, так, от зараз будуть розповідати, да, вони хотіли к нам, потім ні, ми їдемо туди, до епіцентру. А якщо Карітас, вони прийшли, сказали, ми хочемо допомогти. Якщо Глоба 22, вони зателефонували, що ми можемо дати. Перші два дні ми просто говорили, зачекайте, будь ласка. Зараз до нас завез департамент, зараз до нас місто завезло, якісь розкладачки, якісь ковдри, дуже багато всього. Тобто, з однієї сторони ми приймали допомогу від мешканців, з іншої – від наших служб і департаментів, які відгукнулися. А дуже велика праця була упорядочить, зробити так, щоб можна впорядкувати це все для того, щоб потім, коли приходить людина, треба було пересортувати, і це був дуже великий об'єм. Тобто по 20-30 осіб виходило наших співробітників. Це дуже складно, тому що люди, звичайно, хотіли допомогти, кожен хотів бути причетним до допомоги, не завжди приносили речі там вже відсортовані, це просто були мішки або чемодани, які кидали, ще доповню до того, скільки було, коли ми вже закрили збір речей, тому що просто нікуди було складати. Люди спочатку біля наших дверей все складали, а коли ми виходили за ворота, бо у нас під воротами було дуже багато речей, ну, в мішках, там, в пакетах, ми просто дивувались, ну, вони просто привозили і казали, ми привезли, забирайте. Об'єми, я не знаю, нас питали, скільки це в тоннах, це дуже складно вирахувати. Також у нас дуже велика підтримка, допомога від, як Ігор вже сказав, Департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Дар'я Олегівна, директор, вона щодня з нами, вона на зв'язку, вона чує потреби. Ми, як перший такий щит спілкування з людьми, ми чуємо і все передаємо, і дуже короткий термін ми знаходимо варіанти. Дуже багато було запитів по лікам, по якихось таких унікальних випадках. Специфічні якісь були, так. Дуже багато людей, там хтось залишив слуховий апарат, у когось онкологічні захворювання, і ми шукаємо спільно якісь варіанти допомоги. Так само за ініціативи департаменту, мені здавалось, в мене також трохи постраждало житло, тому перші два дні вони так трохи сумбурно, бо із однієї, з іншої сторони розумію, як це і допомагати, і трохи потребувати допомоги. Чи понеділок, чи вівторок, мені здалось, в нас було ЗМІ взагалі всього світу. Ми просто без перестану, до нас хтось приїжджав, хтось питав, і з Бразилії були, і з США, і з Англії.
І вони цікавились, вони дуже співчували, вони шукали варіанти, як висвітлити всю цю трагедію, щоб всі розуміли, що це серйозно, люди постраждали, люди загинули, майна немає. Ну, було дуже і відповідально, ну, відповідати на все це. І вони дивувались нашій єдності, тому що я спілкуюсь з ними, і хтось заходить із людей, і ми їх в сторону, і спілкуємось з людьми. Вони казали, що ну, дніпряни – це дійсно люди єднання, тому що у нас на першому місці наші люди, а вже потім все інше. Тому ми зробили і робимо надалі все, щоб допомагати, і щоб весь світ про це знав, і будемо висвітлювати інформацію всю, яка у нас є. Також я вже казала, що у нас дуже багато наших вихованців залишились або без житла. На жаль, двоє дітей є сиротами. Також наші тренери постраждали. Ну, дуже багато близьких до нас людей. У нас є родина Кримових, які батько тренувався у нас, троє дітей у нас займається. В першу ніч вони не мали змоги зв'язатися з бабусею. Родина ціла, вони там за 15 хвилин виїхали, але не мали змоги зв'язатися з бабусею. І я от пам'ятаю, як мама з татом до нас прибігли в надії, що ми допоможемо знайти бабусю. Ми усі соціальні служби, зрештою, знайшли в якомусь гуртожитку, її евакували. Вона була зовсім в іншому приміщенні, просто пішла до подружки без телефону і не могла згадати, ну, з ким якийсь контактний телефон. Зараз всі діти вже більш-менш стабільні, скажімо так, завдяки нашому директору Ірині Анатоліївні. Я не знаю, звідки в неї сили і вся ця енергія. Нам вдалося вже облаштувати їм нову квартиру. Дуже багато сюрпризів чекає. Там два хлопці і дівчинка, поки не буду відкривати секретів. Ми робимо все, щоб вони відчували, що вони в величезній команді. У нас є такий слоган «Штурм – одна велика родина». От мені здається, цей випадок доводить, що це дійсно так. Так, це справді так. І дуже дякую вам за інформацію, за розповідь. Ще детальніше трохи згодом поговоримо в цілому про центр «Штурм». А зараз, звісно, хотілося б надати слово пані Володимирі. Скажіть, будь ласка, чи зможете, знайдете в собі сили згадати той день? Чи може краще, давайте поспілкуємося про те, як дізналися і що знали до цього дня про штурм? Ну, штурм – це дуже відома організація на Побіді. От у них два відділення – на Побіді і на Парусі. Діти мої в своє время, старший ходив туди, займався у тренера Полякова Гени. Вот Настя как-то так минула нас эта участь, скажем так. У нас были немножко другие потребности в занятиях. Вот. И я могу им сказать только спасибо, потому что мы когда пришли к ним, я не знаю зачем, мы ходили, вот надо идти, муж говорит, надо идти, я говорю, куда идти, я ничего не понимаю. Первые три дня я провела в больнице, я вообще ничего не понимала. За 14, 15, 16 я не могу рассказать, наверное, в подробностях, потому что у меня все это был один большой день, не заканчивающийся. А потом, когда уже ребенка можно было оставлять одного, с ней сидела бабушка, я пыталась приехать на Победу, посмотреть, что там осталось от квартиры, и на каком свете мы находимся. И кто-то из соседей сказал, идите в штурм. Мы пришли, нам собрали продуктовый набор, начиная от яблок и заканчивая тушенкой. То есть все, что можно было, печенье, чаи, ну все, полностью все. И так же самое и бытовую химию, тоже начиная там от тряпочки, которой можно протереть стол, и, наверное, заканчивая средством для посудомойки, я не помню. Но там лежало все, что можно было собрать. Спасибо ребятам за поддержку моральную в первую очередь, потому что только при заходе в организацию, к тебе сразу же подходит человек и начинает задавать вопросы, не кто вы, что вы, а как вы себя чувствуете и чем вам можно помочь. То есть вот это прямо на пороге, не надо далеко никуда ходить. Это очень ценно, справді. Так, это очень ценно.
Щодо зараз, чи знайшли прихисток? Так, прихисток ми знайшли. До нас в лікарню приїхали волонтери. Я не знаю цю дівчинку, її звати Ольга. Звідкіля в неї наші контакти, я також не знаю. У нас в відділенні було три мами, діти яких постраждали. І вона буквально зразу знайшла нам всім трьом місце для проживання. Та перезвонил мне парень, который, опять же, вот вернусь к тому, что наши люди, они не перевершені. Мальчик сам риэлтор, ему позвонил друг, попросил за 2 часа до трагедии, позвонил и попросил сдать его квартиру. Когда это случилось, он позвонил и сказал, отдай людям, которые пострадали, мою квартиру на 2-3 месяца под проживание бесплатно, без ничего. И мы сейчас, конечно, мы живем как короли, у нас 120 квадратов. Я смотрю на это, я понимаю, что человек мог бы заработать на этом деньги, но он отдал их для того, чтобы вот кому-то помочь. То есть, ну, начиная от яблок и заканчивая квартирой. Вот мы все чем-то пытаемся, да, мы все чем-то пытаемся кому-то помочь. Як ви зараз? Я вам сейчас, ще хвилиночку, я вам даже больше скажу. Я подошла к Ирине Анатольевне. Я помогаю в больнице Мечникова в отделении нейрохирургии, мы там с девочками волонтерим, и у нас периодически возникают вопросы по одежде и обуви для бойцов, которых надо, вот их у нас немножечко подтянули, их переводят в другие лечебные учреждения для продолжения лечения. И я подошла к ней, говорю, Ирина Анатольевна, если у вас есть обувь, которая, ну вот мало ли, не берет ее никто, мы заберем ее. И она собрала даже, девочки наши приехали и забрали 3 или 4 пакета с одеждой, с обувью. Мы отвезли в отделение. Наши мальчики теперь обуты и одеты на какой-то период времени. Вот для дальнейшей эвакуации в другие лечебные учреждения. Как вы зараз почуваетесь? Зараз все добре. Все добре. Ми живі. Це головне. Ми продовжуємо жити. У нас... Надо продовжувати, надо пытаться чем-то помогать окружающим. Так що, у нас все добре, так? Власне, давайте дамо слово Анастасії. Анастасії, розкажіть, будь ласка, про себе. Хочу з вами познайомитися. Я зараз... Я займаюся театральною студією. Вот, і займалась плаванням, але зараз не займаюся. Вот, уже, наверное, год не занимаюсь, не получается у меня как-то туда пойти. И вот в субботу у меня будет занятие, я хочу опять же туда пойти, на театралку. И я соскучилась за этим, я хочу сказать. Ну вот сколько дней прошло, сколько я не занимаюсь, 14 числа, я соскучилась. Вот, за всеми соскучилась. Мне очень много детей писало, друзей писало, как я, что я, все дни писали. Вот, и я им очень благодарна за это. Театральная студия «Инженю», которая находится в клубе «Соколенок» на втором «Соколе». Опять же, спасибо организаторам, руководителям, они приехали в первый же день после того, как ее прооперировали, да. Они приехали в больницу, привезли ей какие-то сладости, какие-то игрушки, привезли какие-то деньги, все родители переживали, все звонили, все писали. Спасибо огромное, ребята, спасибо. Також про телеефіром казали, що працюєте з психологом. Чи це допомагає вам? Ну, я поки займалась один раз в понеділок. Наступна зустріч. Так, наступна зустріч, і мені подобається поки. Розкажіть, будь ласка, що ви знали, власне, до цієї трагедії про центр «Штурм»? Я туди ходила в лагерь, літом, да, я ходила в лагерь. У мене там займається подружка, ну, у мене багато подружок там займається, вот, і... Они мне постоянно рассказывают что-то, постоянно говорят о каких-то, что там происходило и так далее. Ну, когда я была в лагере, мне даже нравилось туда ходить, то есть с утра до дня. До обеда. Да, до обеда. И там много всего было.
там были ярмарки какие-то, были, ну, много всего было. А чи вдалося побувати, власне, після 14 лютого в центрі саме штурм? Штурм, да, я була вчора, ми ходили за гуманітаркою якоюсь. Що бачили, що вас вразило? Меня поразило то, что мы зашли сразу, и опять же, как мама сказала, к нам люди подходили, спрашивали, как мы, что мы. Ну, да, вот так вот. Чи уявляли ви колись, що от так будуть небайдуже допомагати ті, хто здавалося для вас зовсім, ну, незнайомі люди, які вас не знають, ні про вас нічого не знають, а тут, ну, ладні віддати майже все для того, щоб вам було краще? Я не поняла вопрос. Мне кажется, что так должно быть. Вот мы, наверное, не представляли этого, но вот в нашем понимании, в понимании нашей семьи, так должно быть. Если человеку, даже если человеку неплохо, вот ты просто видишь, что у него какое-то грустное выражение лица, подойди, спроси, как дела. Мало ли, может, он не может тебе чего-то рассказать. Он не может сам бороться с этой проблемой. То, ну, люди, да, вот они должны так относиться друг к другу, и тогда мир станет намного лучше. Дружелюбнее. Да, да. Якщо говорити про емоції, які ви відчуваєте зараз, вже коли, ну, потрохи, я сподіваюся, що вам стає легше з кожним днем все більше і більше, то це ці емоції, це віра в майбутнє, плани, чи це все ж ще біль і ненависть до Росії? От, мабуть, люди мене не зрозуміють, нас нема ненависті до них. Нема. В нас є жаль. Жаль і біль, що вони не розуміють, що вони творять. Оце так. А зараз емоції, мабуть, просто усталость. От поки планів ніяких на майбутнє, ми живемо днем сьогоднішнім, і що буде завтра, ми вже не плануємо. От прожили день, спасибо Богу за те, що ми його прожили. Завтра буде день, буде піща. Надо сейчас перебороть вот эту вот какую-то усталость и найти в себе силы, чтобы продолжать жить дальше. Ну, справді, багато хто в Дніпрі після подій 14 січня почали от так думати і жити сьогоднішнім днем. Анастасія, можливо, хотіла щось додати? Я хотіла додати, що... Я не знаю. Можливо, комусь привіт передати чи подяку? Подяку, напевно, я хотіла передати штурму, що вони забезпечують нас, заботяться, вот, і заботяться о всіх, хто пострадав 14-го числа. Тобто ви з родиною відчуваєте себе потрібними? Волонтерам Дніпрян? Напевно, так, так. Так. Справді найцінніше. Дуже вам дякую. Тепер давайте все детальніше розкажемо, можливо, хтось з Дніпра ще не знає, що таке штурм. Так. Вибачте, будь ласка, можна я чуть добавлю? Да, щодо наших партнерів, хотів додати, що коли була потреба, розумієте, ніхто не міг передбачити, що таке може статись. Тож, наші партнери, волонтерські організації, вони знаходили можливості зв'язатися з донорами та переформатувати свою допомогу та дати допомогу нашим людям, постраждалим зі 118-го будинку. Тобто була фінансова допомога. Вони там Danish Dining Group, вони змогли тільки 30 родинам, але змогли оформити допомогу і фінансову, яку люди отримують на оренду житла чи на невеличкий ремонт. Тобто це є. А Caritas, вони неймовірні, вони прийшли, сказали, ми будемо допомагати всім. Хай вони приходять, хай йдуть. І ми змогли організувати цей процес, щоб не було некомфортно для людей, яким потрібна допомога. Тобто, якщо ми знаємо, що в нас буде допомога від Caritas, тобто 50 родин саме записались в чергу, та ми знаємо, вони приходять ці в понеділок, ці у вівторок, у середу. Тобто, ми, мабуть, наша організація зробила так, що ми
структурували допомогу. І ми завжди збираємо джерела допомоги. Тобто ми, от в 14-го було дуже багато звернень щодо надамо квартиру, надамо фінанси, надамо квартиру. Ми всі контакти зібрали, ми змогли когось об'єднати, десь структурувати ці джерела, і таким чином ми можемо більш якісно допомагати нашим дніпрянам. Вибач, я мав це сказати. Воно було внутрі. Це дуже правильно, справді. У Дніпрі найкращі волонтери. У Дніпрі найкращий бізнес, найкращі підприємці. І це, ну, мені здається, що, на жаль, якби не війна, ми б цього, можливо, і не дізналися, і не так би це цінували взагалі своє життя, цінували своїх близьких, рідних і оточуючих. Пан Вікторія, наостанок, розкажіть, будь ласка, детальніше про штурм, про напрямки роботи і як зараз працюєте. Центр «Штурм» – це один з найбільших закладів позашкільної освіти України. Ми входимо до переліку Міністерства освіти України. На сьогодні це 6 підрозділів в 4 районах міста. Ми нещодавно відсвяткували 30-річчя, на жаль, в умовах воєнного становища, але ми плануємо, що все ж таки це буде грандіозна подія міста і України, цього чекають усі. Фундатор, незмінний директор нашого закладу Ірина Анатоліївна Гирліванова, вона заслужений працівник освіти України. Завдяки їй, в принципі, вся ця потужність, сила і енергія передається всім і працівникам, і дітям, тому вона відома у нас по всій Україні, всі знають, що якщо щось робить Ірина Анатоліївна, значить там буде порядок, система і все на найвищому рівні. У нас на сьогодні понад 3 тисячі вихованців, 70 педагогів, близько 200 груп, це 20 гуртків, дуже багато у нас напрямів роботи, у нас одноборства, хореографія, повітряна гімнастика, акробатика, скелелазіння, народні ремесла, стрільба з лука, дуже-дуже багато всього. Ми з початку повномасштабного вторгнення в нас дуже багато людей з тимчасово окупованих територій зверталися по працевлаштуванні. І знову ж таки повернусь до потужності Ірини Анатоліївни, ми спеціально під людей відкривали нові напрями роботи. На сьогодні в нас працює 15 людей зі статусом ВПО. Для них у нас тепер нові напрями, і, звичайно, вони також дуже популярні і актуальні. Це спортивно-бальні танці, карате, ушу, гончарство. Тобто ми ніколи цього не робили, але ми розуміємо, що людей потрібно підтримати, дітей потрібно підтримати. Працюємо, ми зробили так, не зробили, на жаль, так вийшло, що в нас новий слоган «Штурмуємо заради перемоги», і все, що ми робимо, в принципі, так воно і є. На зараз у нас продовжується тренувальний процес, діти займаються, під час повітряних тривог ми переходимо в безпечні місця. У нас понеділок, вівторок на перемозі ми призупинили тренування, оскільки в нас просто неможливо було зайти, і ми хотіли оберегти дітей від всього цього. Це не так просто бачити навіть те спілкування з людьми. Але вже з середу діти нас трошечки наповнюють своєю енергетикою, інколи їх дуже веселі запитання з приводу того, чому там одяг «Штурм» став магазином чи щось в такому плані. Це і відволікає, і налаштовує на позитив. Вони все ж таки, дитяча оця безпосередність, вона надихає робити якісь добрі справи, і ми розуміємо, заради чого ми все це робимо. І коли діти до нас приходять, приносять величезні паки води, дівчинка несла от таку коробку з обогрівачем, просто сказала, що пусть нехай комусь буде тепло. Ну, ми там, звичайно, всі зворушливі, там обіймаємо їх, цілуємо, але ми пишаємося тим, що, значить, ми робимо те, що потрібно, тому що національно-патріотичне виховання у нас на першому місці.
Дякую вам. На жаль, наш ефірний час закінчився. Дякуємо вам за національне патріотичне виховання, за допомогу кожному дніпрянину і, власне, за все, що ви робите. Дякую. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Вікторією Танч, заступницею директора центру «Штурм» та волонтеркою пункту єднання. Також сьогодні в наших гостях був Ігор Шаломаєв, заступник директора центру «Штурм» та координатор проєкту «Штурм. Допомога». І також сьогодні в наших гостях були постраждалі від ракетного удару на Перемозі Анастасія Рінник та Володимира Самаріна. Дякую вам, що сюди сьогодні приїхали і розповіли, власне, свою історію. Дякую вам. Дякую. Нагадую, що з вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Дякую, що нас дивилися.